вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Про можливе захоплення комунального підприємства «Центр захисту тварин» сьогодні вранці повідомив його директор Олександр Голобородський. Чесно кажучи, те, що відбувається, для мене самого стало невеличким сюрпризом. Вчора на сесії було оголошено, що я відсторонений рішенням сесії. За моїми даними і за даними юрвідділу виконкому, рішення сесії у частині відсторонення мене незаконне. Сесія не має повноважень по відстороненню директора комунального підприємства. Приїхали мої друзі, котрі давно намагалися, хотіли точніше прийти. Я поступово їх стримував, тому що я вважаю, що протистояння силове нам зараз ні до чого. Зараз я вже, на жаль, не впливаю на процес. 6,5 років ув'язнення за напад на громадського діяча. Сьогодні суд оголосив вирок щодо справи нападу на Дениса Бережковського. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні о 19 годині у квартирі по проспекту Центральному у ванній кімнаті знайшли тіло жінки. Зараз на місці події працює наша знімальна група. Олена Міщенко на зв'язку. Вбита жінка сама в своїй квартирі знайдена. Нанесені тілесні ушкодження. Зараз там працює слідчо-оперативна група. І злочин класифікується за статтею «Умисне вбивство». Зараз тільки йде збір інформації, чи є в неї родичі, хто міг їй погрожувати. Зараз тільки все працює і дані слідства, звичайно, що не розголошують. Приблизно вік потерпілої відомо? Невідомо, бо вона в квартирі, а в квартиру нікого не допускають, в тому числі і журналістів. Сьогодні до комунального підприємства «Центр захисту тварин» приїхали люди, які підтримують діяльність Олександра Голобородського. Вони проти його відсторонення, тому чергували спочатку біля офісу, а потім відправились туди, де утримують тварин, аби поспілкуватися з захисниками собак. Зранку біля офісу комунального підприємства «Центр захисту тварин» зібралися люди. Кажуть, прийшли, щоб допомогти працівникам підприємства виконувати свої обов'язки. До мене звернулися працівники цього комунального підприємства. Вони є моїми побратимами. Тут 4 ветерана війни працюють. Вони до мене звернулися за допомогою. Тому що їм не дозволяють тут люди, які ведуть протизаконну діяльність, не дозволяють працювати, вести нормальний робочий процес. Дмитро Кравченко працює на підприємстві третій місяць. Чоловік не згоден з рішенням депутатів про відсторонення директора Центру захисту тварин Олександра Голобродського, яке сьогодні опублікували на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Якщо опубліковане, якщо вважають, що його дії незаконні, його ж не звільнили, його на час слідства відсторонили, наскільки я зрозумів. Але це не говорить про те, що вони повинні тепер оцією купкою незрозумілих людей всюди вриватися, всюди наводити порядок і тому подібне. Призначили когось, нехай та людина прийде, посяде тимчасово своє місце і продовжиться робота. Але навіщо блокувати роботу підприємства? Ніхто нікому не дає права блокувати роботу. Ми зателефонували Євгенії Сілаєвій. Жінка є активною учасницею акції протесту, які організовують захисники собак. Діяльність комунального підприємства та його керівника засуджує, а відсторонення вважає законним. По закону його відсторонили. Прийняла рішення сесія горсовєта, це абсолютно законне рішення, сесія горсовєта його відсторонила на час розслідування його, в кавичках, діяльності, того, що він там натворив. І уголовне діло вже заведено на нього. Вже заведено з нашої подачі. Тобто ми всі писали заявлення, там заявлення не одне, там по кожному факту заявлення, почти по кожному, по всьому даже не успіли. Чесно кажучи, те, що відбувається, для мене самого стало невеличким сюрпризом. Вчора на сесії було оголошено, що я відсторонений рішенням сесії. За моїми даними і за даними юрвідділу виконкому, рішення сесії у частині відсторонення мене незаконне. Сесія не має повноважень по відстороненню директора комунального підприємства. Приїхали мої друзі, котрі давно намагалися, хотіли точніше прийти. Я поступово їх стримував, тому що я вважаю, що протистояння силове нам зараз ні до чого. Зараз я вже, на жаль, не впливаю на процес. Не дочекавшись активно налаштованих депутатів та захисників собак біля офісу, люди поїхали туди, де утримують тварин.
Але там теж нікого не було. Втім, через деякий час з'явилися правоохоронці на чолі з начальником патрульної поліції Миколаєва Максимом Ахрамєєвим. Їх викликав чоловік, який заявив, що його автомобіль облили зеленкою та вказав на одного з захисників діяльності працівників комунального підприємства. З'ясувалося, що поліцію викликав колишній співробітник Центру захисту тварин, якого більше місяця тому попросили написати заяву про звільнення. Він заробляв тут гарні гроші. На цьому підборі трупів, стерилізації собак, відвозу на стерилізацію і тому подібне. У даний момент він намагається тут блокувати, щоб прибрали директора, щоб повернутися до цієї ж роботи. Він зламав тут купу машин. Зараз ці машини стоять по СТО на ремонті уже другий місяць після того, як він пішов. Ну і тому подібне. Тобто я не вважаю його потерпілим. Я вважаю, що це людина, яка провокує нас, що буцімто ми щось робимо по відношенню до нього, щоб у подальшому повернутися до своїх обов'язків. До своєї роботи. Тому як ніхто його тут не чіпав, ніхто його тут зеленкою не обливав. Ви подивіться на нього, він у зеленці. От найдіть його камерами і подивіться, людина не в зеленці, нічого. Підіть, зніміть його машину. Якщо вона в зеленці, то камера це покаже. Трохи поспілкувавшись з правоохоронцями, заявник пішов. Після інциденту учасники добровільної акції вирішили поїхати на прес-конференцію до Миколаївського міського голови. Показати, що є підтримка. Показати, що є підтримка його працівників. Ми за те, щоб виконувався закон, за те, щоб був тріумф права, щоб не було оцих подій, які відбуваються протягом останнього місяця, і те, що під прикриттям захисту тварин відбуваються безлади у нас і порушення закону. Під прикриттям захисту животних відбуваються безпорядки у нас і нарушення закону. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Олександр Голобродський залишається директором комунального підприємства «Центр захисту тварин». Про це на прес-конференції повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. На сьогоднішній день статус Олександра Голобродського – директор комунального підприємства. Я не видавав жодних нормативних там, чи будь-яких актів місцевого самоврядування, які були направлені на звільнення його з посади, відсторонення від виконання обов'язків чи будь-яких інших. Була лише надана моя усна рекомендація до остаточного поняття ситуації, до остаточного вирішення цієї ситуації. Захисники безпритульних тварин пікетують КП та міськвиконком з минулого понеділка через евтаназію собак. На 40-й сесії вони домоглись прийняття рішення про створення тимчасової депутатської комісії, яка перевірятиме діяльність КП за останні 3 місяці. Ще одним пунктом цього рішення стало відсторонення Олександра Голобродського від виконання обов'язків директора. Поки вирішуються паперові питання, противники діючого директора блокують роботу Центру захисту тварин. Міська влада до правоохоронних органів, як повідомив мер, не зверталась. Чим загрожує місту це блокування? Блокування роботи цього підприємства, воно призводить до зворотнього ефекту. Перше, є насправді агресивні тварини, які сьогодні продовжують накидатися на людей. Цих тварин сьогодні ми не відловлюємо. Друге, є трупи тварин, яких збивають авто, там, чи вони гинуть на вулиці, і їх потрібно підбирати і працювати з ними. Також, якщо блокується робота підприємства, вона цього не відбувається. Ну і третє, взагалі, це неприпустимо, коли блокують, призначити нашу людину, іначе ми будемо блокувати підприємство. Як розповів мер, на миколаївців очікує опитування стосовно бродячих собак. За його результатами буде написана міська програма, що регулюватиме роботу КП «Центр захисту тварин». Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у центрі міста сталася бійка із застосуванням холодної зброї. 2 поранених у важкому стані. Затриманому чоловіку за замах на вбивство загрожує довічне ув'язнення. До лікарні швидкої медичної допомоги привезли 2 18-річних хлопців з ножовими пораненнями. У одного виявили ушкодження легенів, у іншого – серця. Медики повідомили про це в поліцію. Під час слідчих заходів встановлено, що на розі вулиць Соборна та Велика Морська між 2 компаніями молодих осіб стався конфлікт, який переріс у бійку, а після – у різанину.
слідчими та оперативними заходами Центрального відділу поліції встановлено всіх свідків та очевидців вказаного правопорушення, а також особу, яка спричинила тілесні ушкодження. На даний час вказану особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Ви ще задержані? За що? Не знаю. Вам пояснили? Пояснили. Що сказали? Я не буду нічого давати. Ми зв'язалися телефоном з головним лікарем лікарні швидкої медичної допомоги. Станом на 16-ту годину з пацієнтами ситуація наступна. Перший пацієнт, який був з поврежденням грудної клітки діафрагми, стабільний. І вскоре готується перейти в общу палату, в відділення. Ранение сердца остается на сегодняшний день в стабильно тяжелом состоянии, требующем стабилизации дальнейшей и наблюдения динамического в условиях палаты интенсивной терапии реанимационного отделения. Поэтому пока остается в реанимации. Слідчим відділом Центрального відділу поліції порушено кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство двох і більше осіб. За статтею 115 частиною 2, статтею 15 частиною 2. Вказана стаття передбачає покарання у вигляді від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Олександр Гордієнко, телевізійні новини, Миколаївщини. Сьогодні, 25 липня, у Центральному районному суді міста Миколаєва оголосили вирок у справі про напад на громадського діяча та волонтера Дениса Берешковського. Докладніше – далі у сюжеті. Оголошення вироку тривало близько години. Відповідно до чинного законодавства суддя визнала підозрюваних винними, присудивши позбавлення волі строком на 6,5 років. Потерпілий Денис Барашковський був присутнім на засіданні та прокоментував рішення суду. Цей строк мене удовлетворює. Саме головне для мене в цьому питанні. Цей термін мене задовольняє. Найголовніше для мене – це питання самого нападу на мене. Це не особисте бажання страти або максимальні терміни цим двом людям. Важливо було показати у місті Миколаєві, що цей напад на громадських діячів, журналістів, людей, що борються з якимись проблемами, які у місті Миколаєві зустрічаються, і з якимись особистими інтересами. Що вони хай не до кінця захищені, оскільки нападу не змогли запобігти силові структури, але хоча б нападники були покарані. Позов щодо відшкодування потерпілому Денису Барашковському моральних та матеріальних збитків задовольнили частково через відсутність доказів. Засуджені мають право подати апеляцію. Спілкуватись із журналістами вони відмовились. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року невідомі напали на Дениса Барашковського неподалік від дому. Нападники застосували газовий балончик та пістолет. В результаті чоловік отримав кілька вогнепальних поранень. Правоохоронці кваліфікували злочин як хуліганство. Сам потерпілий пов'язує цей напад із своєю громадською діяльністю – боротьбою проти нелегальних автовокзалів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 24 липня на вулиці 12-й Повздовжні Інгульського району сталася пожежа у цеху. Загоряння виникло на даху виробничих приміщень. На місці працювали миколаївські рятувальники. На виклик виїхали відділення державних пожежно-рятувальних частин Інгульського, Центрального та Заводського районів міста. Чергова зміна оперативно-координаційного центру, мобільна група головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області на чолі з керівництвом. Рятувальники не допустили розповсюдження вогню всередину приміщень. Yeah.
протягом години вдалося повністю приборкати пожежу на площі 40 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано 4 стволи СПРК, також додатково застосовувалося аварійно-рятувальне обладнання. Всього на місці пожежі працювало 5 одиниць техніки та 21 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На радіо Миколаїв започатковано рубрику «Це місто моє». До участі автори проєкту запрошують городян, які свідомо зробили вибір жити у Миколаїві і змогли тут самореалізуватись. Мета медіапроєкту «Це місто моє» – мобілізувати віру городян у перспективу перетворити Миколаїв на місто комфортне для життя. Нам не обов'язково шукати кращої долі по світах, а ми можемо зробити успішну і впевнену країну у себе вдома, починаючи з свого будинку, вулиці, міста. Але для цього потрібно щось зробити. Не чекати, що хтось зробить за тебе, а рухатися, бути активними, бути небайдужими, вести за собою, надихати. І саме про таких людей ми розповідаємо. Щоб поділитися з радіослухачами досвідом популяризації позитивної інформації про Миколаїв, до студії завітав радіоаматор Андрій Дубінкін. Він зумів встановити радіозв'язок майже зі всіма країнами світу. Рекламируємо нашу область гораздо більше, ніж телевізія і чим радіо, тому що ми працюємо зі всім світом. Рекламуємо нашу область навіть більше, ніж телебачення і радіо, тому що ми працюємо зі всім світом. Величезна радість, коли, витративши чимало зусиль, вдалося встановити цей зв'язок. Тоді отримуєш задоволення колосальне. Ці картки є свідченням встановленого радіозв'язку з радіоаматорами зі всього світу. На картках радіоклубу «Миколаїв» зображено місця, що є візитівкою краю, бо одним із напрямків роботи миколаївських радіоаматорів є просвітницькі проекти, історичні місця та флора і фауна. Каждой связи, каждой нашей работе, будь то с Константиновской батареей была своя отдельная QSL-карточка выпущена, и человек получал память, с Кривичевского музея, то же самое, с зоопарка. За кожен встановлений зв'язок, чи з Константинівської батареї, чи з краєзнавчого музею, чи з зоопарку, вони отримують таку картку, що свідчить про зароблені бали, за які потім вручають дипломи міжнародні і всеукраїнські, щоб у людей залишилася пам'ять про наші визначні місця. Політолог Віра Ярошенко зазначає, медіапроект «Це місто моє» перш за все сприятиме поширенню інформації про дієвий локальний патріотизм. Найважливий капітал міста – це люди. Такий потенціал невичерпний, він може перевершити той негатив частково тих людей, які от соромляться міста Миколаїв, бо кажуть, що він такий засмічений, він такий поганий, тут не можна жити. Якщо об'єднати зусилля, а це науковою мовою називається соціальні кластери, тобто об'єднання зусиль спільних для досягнення якоїсь спільної мети, щоб наш Миколаїв став таким же квітучим. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного вечора.